Вітаю! Це проєкт «Скільки коштує вечеря?» Я його ведучий Олександр Бончав. Ми знаходимось на ринку Привоз. І сьогодні спробуємо дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для приготування пасти болоньєза. Тож, ходімо разом з нами! Болоньєзе походить від гастрономічного міста Болоня, що в Італії. Перше згадують про цю страву в 1891 році. До речі, італійці називають цю страву просто рагу. І першим інгредієнтом це нежирна яловичина. А також ми можемо зробити мікс і додати ще шматочок свинини. Також для нашого соусу ми обираємо фарш яловичини. Пані Людмила, ви вже причепорилися, вся в рожевому. Розказуйте, скільки коштує у вас яловичина? Дивіться. Вот красивая, отличная задняя часть, 270 гривен килограмм. И это по задней части. Может быть, кто-то хочет подешевле, эконом-вариант. Можно обрезки взять по 200 гривен. И шею взять, тоже зачищенную, вот, абсолютно, 220 гривен. Вот если отрезать заднюю часть, то получается, смотрите, вот такой кусочек красивый. Вот со всех сторон он чистенький, без прожилок. Вот. А мясо на кости, я думаю, сюда вряд ли подойдет. Для общего, как бы, можно сказать, что 150 грудиночка и 160. А задняя часть вся 270 гривен. Вот сек, тоже такой же красавец. Вот кострец, это тоже очень, кстати, мягкая часть. Ее даже некоторые берут на шашлык. А ось давайте мы поговорим про ребра, печенку. Смотрите, печенку уже продали, потому что ее всегда очень мало. Сколько она кошка? 170 гривен. Это по бутеру. Язык телячий 300 гривен. Сердце, это тоже в первую очередь уходит. Сердце 130 гривен было сегодня. Это то, что бутера, внутренних органов касается. По ребрам, ребра я продала 150, вот там совсем чуть-чуть осталось их. Що полюбляє цуцик? О, м'ясо любить. Яке? Свинину, яловичину? Ні, свинину не можна собаки, яловичину. А чому не можна? Вона на дієті? Ні, ну вона жирновата для собаки. А який у вас цуцик? Золотистий ретривер. Великий? Великий. Скільки він їсть на день? Ну, от полкіло. Ого, не багато ви витрачаєте грошей на нього? Багато, ну, це ж член сім'ї. А де він живе? В приватному будинку? Ні, в квартирі. Скажіть, будь ласка, коли ось погана погода на вулиці, гуляєте все ж таки собаку? Гуляю. Ну, а собаки діла треба все зробити. Вона ж не може в квартирі, у неї немає туалету в квартирі. Не зробила ще? Ні. Тому гуляємо, гуляємо. Можливо, можна зробити для нього окремий куточок для насолоди? Ні, ну у нього є своє місце, де він спить, звісно. Ну, все одно гуляти приходиться. Болоньєзе не італійська. Вважається однією з найпопулярніших серед американців, австралійців та шведів. А британські статисти взагалі підрахували, що їх співвітчизники вживають близько 670 мільйонів порцій на рік. Тепер зрозуміло, чому вони такі пухкенькі, як пиріжки. Я сам похож на тигра. Ви справжній тигр, навіть лев, да. Вожак стаї. Да. Так що, спасибо. То, чому ви себе асоціюєте як тигра? Як тигра? А не знаю, спічку можу зажечь і вибросити. Да. Ви крутий. А можете нам показати зараз? Ні, не можу. Це шутки. Ми, да, ви шутите, я шучу. За
За класичним нашим рецептом ми додаємо червоне сухе вино, також томати, цибулю, часник та селеро. І як завжди, традиційно мене зустрічає моя улюблена Валентина. Вітаємо вас! Розказуйте, скільки у вас коштують ці овочі? Так, починаємо з помідорка черрі. Помідорка черрі – 130 гривень кілограм. Є така помідора, гірточка. Помідорка. Дуже красиво виглядає. Дуже красива, сладенька, сочна, така дуже вкусна, ароматна. По 120 за кілограм. Мікадо бачимо. Мікадо – це уманська, взагалі. Давайте. Дуже. Ну, прям да. Чудово. Це наша. Це наша, так? Вже не Туреччина. Ні, це Умань. Вона по 250 за кілограм. От. А турецька скільки коштувала? 100. От така. А мікада? Так. Десь 150. Наша дорожча. Да, наша дороже. Тому що, я не знаю, чому, ну, вони завжди продають подороже, тому що вона вкусна. Ну, вони ж в теплицю вирощують. Уголь і так остальное, вони вважають, що почому їм вигідно продавати, по той ціні і продають. Пані Валентина, в соцмережах з'явилася інформація, що на ринку привоз росли ціни на моркву, цибулю. Чи правда це? Ні, 25, як і було, так і є. Збрехали нам. Збрехали, так. А ось селера, скільки вона коштує? Така от штучка, упаковочка, 100 гривень, а кілограм 150. Це Туреччина? Ні, це іспанська. Іспанія. Да. Скажіть, будь ласка, а чи вмієте ви готувати пасту болоньєза? Це італійська. Ні, чесно, ні. Ще не готували її? Ні. У мене нету времени. Хто вам готує? Моя мамочка. Моя мамочка мені все готує, чесно. Валентина, скільки у вас коштує чесник? Так, чесночок. Є от по 3 штучки, 15 гривень. Є на кілограмчик, 150 за кілограм. Звідки він до нас приїхав? От це китайський, от є по 3 штучки. А от этот местний, от такий красивий. Який краще, Made in China чи наш? Ні, наш, Made in Ukraine. Ви який полюбляєте? Звісно, наш. А чим він відрізняється від нашого? От чесно вам говорю, от коли його готуєш, вот вместо того, чтобы он так остался, как должен быть, а он зеленеет вот так сразу. Вот он хороший, просто становится зеленый, как зеленый чеснок вот сверху. А так на вкус почти не отличается. Он такой острый, прямо ядреный, как острый перец. Ну, они полюбляют такая гостро. Да. Мы берем, потому что есть много покупателей китайцы, и они любят это их чеснок. Поэтому я беру. С ними на китайском мове разговариваете? Да. Уже выучила несколько фраз? Ну, так. Здрасте, там, що, почем? Як буде, доброго дня? Чао-чао, там є по їхнє, і міхау, отак от. Міхау? Да, міхау. Тут придеться все учити, розговарювати по-всякому. Насипте борошно на робочу поверхню, далі ретельно вимішуємо тісто близько 10-15 хвилин. Згодом загортаємо харчову плівку та залишаємо в холодильнику на півгодини. Дістаємо його та нарізаємо смужками довжиною 5 см. В мене в руках зараз борошно, 2 кг коштує 50 гривень. Також є і кілограм, коштує 30 гривень. От бринзочку взяли. Яка бринзочка? Это смесь. Смесь. Коров'я з козином, наверное. Вам подобаються експерименти? Так. Скільки вона коштує? 160. А що ще ви сьогодні купляли? Ну, зараз посмотрим, що м'яско, сальця, колбаски купимо. Да. Ось ви знаєте, на ваших губах залишилися шматочки сиру. Ви добре покуштували? Да. Вам було смачно? Да. Взагалі дають на привозі куштувати їжу? Звісно, обов'язково, без цього ж не виходить. Додаємо в наше тісто яйця, без них нікуди. Потім, коли ми приготували наше тісто, у великій каструлі доведіть воду до кипіння та варіть пасту близько 2 хвилин. Вітаємо вас! Розказуйте, скільки коштують у вас яйця нині на ринку? Здравствуйте! Сьогодні яйця дуже подешевели в ціні, дуже упала ціна, це дуже, мабуть, приємно для людей. Ну... А для вас? Тоже приємно, тому що людей стало більше, беруть більше, звісно, краще. Ціна сьогодні
40 гривен 35. Это среднее яйцо, которое можно приобрести сегодня. Есть крупные, конечно, по 55 гривен. Это если нужен большой размер, так чтобы покушать хорошенько. Шикануть так, шикануть, на сковородке. Да. Вот. А так за 35-40 гривен можно приобрести яйцо тоже среднего размера, не мелкое и не сильно крупное, то, что вот нужно для готовки, скажем так. А чего впало? Начебто сонечко, кури повинні нести. Так правильно, курица несется, яйца становится больше, а потребители, должны это все выкупать. Естественно, цена падает, потому что все-таки курица понеслась, солнце, как вы говорите, светит. То есть у нас все прекрасно в стране в этом плане, яиц хватает. Поэтому цена дешевеет. Вы знаете, такая магнатка яиц. Ну, можно так сказать. А так, конечно, сейчас еще и пост, все же знают, что на пост всегда тоже яйцо падает немножко в цене, а перед Пасхой немножко поднимается. Поэтому, как бы, существенное... Что заработать? Конечно. Тож, настав час підбити підсумки. Щоб приготувати таку вечерю, вам доведеться заплатити близько 300 гривень. Готову страву рекомендують подавати зі свіжою зеленню. Що ж, смачної вечері вам. До зустрічі на першому міському.